Це одна з двох хосписних палат у Хмельницькій міській лікарні. Кожен день тут і подарунок, і випробування. З болем, який пригальмовують наркотичними препаратами. У затишку, але і з сумом за життям. Мені здається, кормлять трохи краще. Ну, лікують, як лікують. У мене така хвороба, що тут не знаєш, чи вилікують, чи ні. Майже всі тутешні пацієнти з раком на останніх стадіях. Їх лікували і в інших медзакладах, та марно. Лікарі капітулювали перед неминучістю. Ще не старий, але списана людина. Це Едуард, якому ще нема і 60. Зараз чоловіка підтримує теща, а найбільша радість для нього – спілкування. Палата хороша, і телевізор є, і книжка є. Ну, так, як ви сказали, що пообщатися з двоїм – хорошо. Дві хосписні палати в урологічному відділенні обладнали 2,5 роки тому. У кожній лише по 2 ліжка та інші вигоди, яких нема у звичайних пацієнтів. Працювати тут непросто, але за ці 2 роки, каже медперсонал, ще ніхто не звільнився. Ви часто плачете тут? Часто, тому що дуже помирають часто у нас хворих практично щодня. І коли помирають молоді по 21, по 22 роки, це жах. Ми просто не можемо пережити цього болю. На жаль, не можемо допомогти нічим. У Хмельницькому про повноцінний хоспіс йдеться вже років 15. Утім, хронічна невизначеність із фінансуванням та приміщенням змусили медиків знайти ось такий компромісний варіант, не чекаючи спеціального рішення міської ради. Я особисто вважаю, що хоспіс – це лікарня, це відділення, де люди достойно живуть і закінчують достойно свій життєвий шлях. Наш девіз роботи з цими пацієнтами – це праця з живими людьми. Просто ці люди помирають раніше нас. Палати обладнали за власні кошти лікарні. Тут є і додатковий персонал, родичам дозволяють приходити навіть вночі. Чимало препаратів доводиться оплачувати з власного гаманця, але сильні знеболювальні – безкоштовні. Утім, потрапити сюди часто непросто. На сьогодні у цьому відділенні двохнедільна черга. Родичі приходять, записуються, отримують відповідне направлення сімейного лікаря, і ми ставимо на чергу. Хоча це відносний термін, ви розумієте, про що йде мова, може бути 2 неділі, а може бути і більше або менше. Експерти вважають, кількість хоспісів в Україні та на Хмельниччині, зокрема, в 7 разів менша від реальної потреби. Щорічно паліативної допомоги потребують тисячі пацієнтів та їхніх родичів, які самотужки з проблемами догляду невиліковно хворих впоратись не можуть. Світлана Русіна, Михайло Габрух для інформаційного випуску.